пару слів. Чи потрібно такі заходи проводити в школах? Я передам мікрофон. Хто хоче сказати? Що ти сьогодні для себе зрозумів? Що ти почув? Якийсь висновок зробити? Гімназія, будь ласка, хто скаже? Від серця, не потрібно красномовні слова. Просто, що на серці, хай буде на устах. Передайте мікрофон, будь ласка. Який клас, як звати, веду? 7-й Б. Я думаю, що не все, від чого ми отримуємо кайф, в майбутньому принесе нам справді задоволення. Це все. Дякую. Можливо, ще хтось скаже. Хто ще скаже пару слів? Хто? Не потрібно, так, такі заходи проводити? Потрібно. А що ти для себе зрозумів? Ну, що... Може, я коли виросту, теж буду займатися таким, як ви. Так? Молодець, ну хай Бог поможе тобі. Поплескайте дівчині. Молодець, як тебе звати? Віка. Віка, хай так буде. Є одна дівчинка, до речі, я колись років 7 тому в школі проводив заходи, і вона дуже так змінила своє життя, вже вона була доросліша, мені дзвонить, каже, я тут з мером договорилася, організувала захід за здоровий спосіб життя. Ось, тому я вірю, що це реальність. Можливо, хтось з викладачів скаже пару слів. З викладачів, можливо, хтось скаже. Але мікрофон далеко передавати. Хтось прийде сюди чи не вчитися? Ми вам дуже дякуємо. Пане Славко, ми вам дуже дякуємо за те, що ви до нас завітали в гімназію. І я думаю, діти, що такі заходи вам цікаві і потрібні, правда? Так! Дякуємо всі разом! Дякуємо! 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 Особливо дякую 7-й клас, хлопці, правда, хлопці? Я не чую вашого дякую. Ми з вами буквально на одній хвилі у тій темі, так? Все в нас, правда? О, які втішені. Дай Бог, щоб вам щось позмінилося, хлопці, пішло на користь. Дякую. Діти, перші ряди сидять. Прошу, скрізь номера. Чекайте, я ще хотів роздати візитки, зачекайте секунду. Друзі, дивіться, я вам хочу подарувати візитки, де ви можете безкоштовно скачати всі пісні, і ютуб-канал мій, тут slavkosmaga.com, і в ютубі буде відео з вашої школи, як ви співали, правда, не сьогодні, не завтра, десь протягом тижня. Вам прийде в новини, якщо ви... Пане Славко, ми роздамо дітям, будь ласка, хай вже виходять, тому що їм потрібно... Але дивіться, всіх візиток не вистачить, тому хто, можливо, собі подивіться чи сфотографуйте, будь ласка, на екран. Бо це дуже важливо, я вибачаюсь, бо я, ну, сказав дуже мало, а вони в інтернеті ще подивляться. Добре, дякую. Дивіться сайт slavkosmaga.com.ua і ВКонтакті Славко Святичук. В Ютубі підпишіться на канал, будете отримувати новини. І з вашої школи також буде відео протягом тижня. Тому не забудьте в Ютубі підписатись на канал, просто Славко Святичук.